Траса Н-02 Тернопіль-Львів – дорога національного значення і водночас національний сором. Гіршої дороги немає, чим та, тому що там на всій протяжності 40 кілометрів лише відремонтовано 8, які ми вважаємо задовільними, але інша вся ділянка, це рахуйте, 32 кілометри, повністю втратила несучу здатність. Там в основі нема ні щебня, нічого, там вугілля перемішане з землею. Тому не дивно, що зайвий раз їздити такою дорогою ніхто не хоче. І проблема ця зачіпає не лише тернополян та львів'ян. Від незалатаних ям потерпає економіка краю. Тернопіль, як центр Західної України, оминають перевізники. Натомість транспортне кільце формується навколо області. Замість того, щоб, скажімо, логістика розвивалася на базі центру Західної України, де перетинаються всі шляхи, і навіть є ділянка, яка навіть є унікальною для України і, в принципі, для Європи, де сходяться дві траси – є 85 і є 50, це наша об'їзна, то це вантажопотоки формуються навколо навіть Тернопільської області. Втрачаємо перевізників, втрачаємо гроші. Лише за перший квартал року перевезення вантажів територію області впало на 22%. Парадокс, кажуть чиновники, за щільністю і довжиною наші дороги в лідерах на заході країни, а за інтенсивністю навантаження пасуть задніх. Беруться виправляти ситуацію. За Тернопільщиною 40 кілометрів шляху, за Львівщиною вдвічі більше. За 5 мільйонів ми ремонтуємо дві своїх ділянки. Ми робимо ділянку між нашими Озерними, доволі така аварійна. Ми робимо ділянку між чотирьохполосками. Також є в нас там кілометр дороги, яка не влаштована. І ми робимо ямковий ремонт по всій, скажімо, довжині ділянки на території Тернопільської області. А от Львів не такий ініціативний, кажуть чиновники. Чому, пояснюють турагенції. Для західних сусідів пріоритет – виїзд на кордон і ті, хто за кордону приїжджає. Самий цікавий турист і для нас, і для них – це турист, який ночує в тому місці, куди він приїжджає. Такий турист витрачає в півтора-два рази більше коштів, ніж той турист, який не залишається ночувати. Відповідно, їхня задача залишити на ночівлю туриста. Туристичні компанії нам говорять, що це спланована політика Львова по відсіканню потоку туристів з інших міст Західної України. Та замість засуджувати сусідів, тернополяни сподіваються на розуміння не менш патріотичних побратимів. І хоч звернень було вдосталь, стукають у двері знову. Цього разу з мільйоном гривень в подарунок. З фінансуванням доріг і у нас скрутно. На шляхи державного значення область отримала 8% від потреби. Але дорога для Тернополя важлива, тому чиновники пропонують Львівщині міжбюджетний трансферт. Відповідний договір голови обох обласних рад вже підписали і затвердять на найближчих сесіях. Діє угода до кінця 2014 року. Гроші ж мають перерахувати не пізніше 1 жовтня. Про роботу львів'яни звітуватимуть щокварталу, а залишок, якщо такий буде, повернуть. І хоча це лише крапля в морі, бо на ремонт дороги треба десятки мільйонів, тернополяни сподіваються, сигнал СОС львів'яни отримали і допоможуть.